Янукович оскаржиться на курей та яйця. Жителі села Макарів утомилися дихати смородом від птахофабрики, яку звели у них під вікнами. І бояться смертельних хвороб від отрути, яка потрапляє у воду та ґрунт разом із курячими відходами. Підприємство забороняли. І суд, і санстанція. Проте небезпечне птахівництво і далі працює. І селище, де курятину та яйця уже на дух не переносять, повернулася Оксана Тупальська. За санітарними нормами відстань від птахофабрики до найближчого населеного пункту має бути щонайменше кілометр. У селищі Макарів відстань від паркану до найближчих хат можна виміряти буквально кроками. Шкода, що техніка не може передати повітря, яким дихають місцеві мешканці. Проте тхне тут дуже сильно. Місцеві розповідають, найбільший сморід у селі, коли на фабриці палять хворих птахів та зіпсовані яйця. Школяр Денис каже, що вже й забув, коли востаннє запрошував у гості друзів, бо соромиться тухлого запаху біля хати. Ми якраз живемо біля птахофабрики, да. І воняє так, що да. Капець. Навіть якщо хтось приходить, то одразу уходять, да. З-за такого запаху. Курячі відходи не лише засмерділи повітря, а й отруюють людей. У селі почали хворіти на недуги, ліки від яких не знаходять медики. Будинок Валентини розташований біля прохідної заводу. 50-річна жінка вже рік на милицях. Через порушення обміну речовин у неї почали кришитися кістки. Ну, що операцію якусь треба робити. В бедрі тут щось треба, якусь пластинку вставляти. А що ж пластинку, як у мене, і ця нога вже болить, і це ж то... Одна, а це вже на другу. Валентина розповідає, коли відкривали птахоферму на 300 тисяч курей, обіцяли взяти на роботу 100 місцевих мешканців. Проте, коли підприємство отруїло селище, а люди почали скаржитися, керівники позвільняли макарівських та почали привозити на роботу людей із сусідніх сіл. На роботу. Думаю, піду, все одно ж дихати на роботу, де ж треба робити. То я день там поробила, то я тих яєць не знаю, скільки я не їла. Оце це вонюче, оце, ой, ой, оці черв'яки по тих яйцях лазять, да, це ж, хай Бог милує. Колишній голова сільради зізнається, що роботу птахофабрики вже двічі забороняли санепідеміологи. Проте підприємство оскаржило висновки лікарів у суді та продовжило свою роботу. Макарівська птахофабрика на сьогодні не має жодного, я підкреслюю, жодного дозвільного документу. Крім того, все ж таки вони не зробили будівельний план. Вони не вели, звичайно, належним планом об'єкт в експлуатацію. На територію птахофабрики, як і до її керівництва, ні журналістів, ні звичайних жителів охорона не впускає. А що ви знаєте? Зачем? Аби привернути увагу до власної біди, селяни приїхали до Києва. Привезли до столиці яйця із птахоферми. Це символізує прояв не... бажанням далі миритися із продовженням виробничої діяльності цієї птахофабрики в районі. Люди вимагають встановити на підприємстві фільтри та перенести утилізацію курей подалі від села. Звернення до президента та прем'єра – це лише півсправи. Згодом селяни обіцяють перекрити дорогу, аби яйця горе-бізнесменів не потрапили на прилавки. Оксана Тупальська, Роман Ревуцький, ТВАЙ.